Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Всім привіт з півдня Одеської області. Сьогодні хочу зробити невеличку прогулянку з вами. Хочу повихвалятися. Наша магнолія Джені вирішила вдруге заквітувати. Я вже приготувала табурет. І зараз залізу, покажу вам. Подивіться, скільки вона дала ще бутонів. Красуня наша. Ще є квіточки на клематісі, на обі. Ось я залізла. І подивіться на цю красу. Скільки пуп'янків. Скільки вона бутонів дала. О, шада. Шадусик. Ось. Ця вже відкрилася. Шада, не ламай будку. Не ламай будку. Будка гніву, ми її називаємо. Вона коли щось нервує, то забігає туди і починає розносити її. Подивіться, яка краса. Тут ще і там ось. Навіть не очікувала. Ну, я знаю, що вона два рази дає квіти. Але минулого року вона чомусь не дала другий раз. А цього року я підкормила її, то дала добрива. І тут, мабуть, буде ще зелений, але здається, що теж буде. Отака краса. А ще покажу вам клематис Іоанн Павло ІІ. Що, слідкуєш, Шада? Ти слідкуєш за мною чи що? Поки йду до клематису, покажу вам розарій. Бачите, троянди вже обрізані і ось вже новенькі пагони. Ще трохи і почнеться друга хвиля у деяких. Сама витривала троянда жовта, назви якої я не знаю. Ну, я так думаю, що вона вже місяць квітує. Так мені здається. Ось так вона виглядає. Оце перша квіточка її, сама перша. Вона не хвора, ні, вона просто висохла. Висохла і все, як гербарій. Ось так вона виглядає, просто засихає. Це вона не печеться. Вона просто вже від часу довго квітує, то вона засихає. Ось така красуня. На жаль, назви не знаю. Вона схожа на декілька троянд. Пенні Лейн, звичайно, гібридна. Троянда Іліос. Шада, а що ти тут робиш у моєму розарії? Ану, вийди. Шада! Вийди ще! Вийди, Шада! Це що таке? Ану, швидко! Ану, швиденько! Ти що, не можна? Ні! Хтось, мабуть, тут походив. Може, їжак? Щось вона нанюхала. Що ти там нанюхала? Ні, не можна. Ось він. Розаріум. Подивіться, розаріум. Ви бачите, тільки, ну, здається, що тиждень, може, пройшов. Може, два, як обрізала. І вже скільки молодих пагонів. Такі вони гарнюсінькі, червоні. Дивіться, як виблискують.
І ще є трохи квіточок. Ось він, наш монстр. Отак він виглядає. Пів куща вже відквітувало. Отут. А друга половина, ви подивіться, яка краса. Щось сюди. Повно ще бутонів, що буде квітувати і квітувати. Як я його не намагалась трохи приборкати, але все одно він ось заліз на тою і тут намагається на коніку залізти. Підбирається до неї. Красунчик. Зелена смужечка така в нього, коли тільки-тільки розквітає, бачите, така зелена смужечка. А оці віки, пильнички які гарні. Битка троянда барок, вона молоденька, і ось бачу, що після першої хвилі, як вона відквітувала, на неї все одно є 2-3 квіточки квітують. Я не розумію вже, де яка хвиля, вона завжди з квіточками. Ось тут тільки облетіла, а тут подивіться, яка китиця. І ось тут. Ой, покажу вам, дивіться, який гранатик вже у сусідки. У Олександри Михайлівні. Дивіться, яка краса. Знаєте, іноді так буває, що якась рослинка відцвітає, а я і не бачила. Отак минулого року було з офіопогоном. Цього року, думаю, покажу, бо знову відквітує і я не покажу вам його. Бачите, яка квіточка? Листячко таке майже чорне, трохи-трохи бордового, можна сказати, що чорне. І ось така квіточка. Рослинка агресивна, тому я її посадила ось у контейнер. Просто у контейнері. Ще хочу показати вам джаліту. Подивіться, весь квітник обрізаний вже. Весь цей дитсадочок мій. А джаліта сама стійка. Вона і пізніше розкрилась, але не набагато. Ну, може там на 10 днів. Але подивіться, яка вона. Оці дві троянди, ота жовта без назви і оця, вони самі-самі довго квітучі. Ну,
ось, дивлюсь, що крапель не крапає. А не повинно. Це я визивала майстра, щоб він налагодив мені крапельне автоматику. Бачу, що воно і вранці спрацювало, і ввечері спрацьовує. Треба визивати знову. Яка лаванда красуня стала. Такий кущик кругленький. Не знаю сорту цієї лаванди. І не пам'ятаю навіть, де її брала. Чи в нас на базарі, чи замовляла. Але дуже гарний сорт. Мені і колір подобається, і габітус у куща. Ну, габітус це можна вистригти. Гарно. Дуже гарна лавандочка. Вже можна збирати, бо вона вже ось-ось відквітує. Шада, ну відійди, ну що ти? Ну все, все. Всім привіт і відходь. Давай. Не заважай. Ось бачите, теж лаванда, але теж стригла її. Кулькою робила, але вона якась рихла, а та щільна така, гарний кущик. Це другий сорт. Троянда Тереса досі квітує. Ти ж бачите, засихають. Просто засихають квіточки. Пелюстками не сипить під кущем. Засушує. Мої хосточка моя. Мишачі вушка. Хочу показати вам оцю гортензію. Вона ще тільки-тільки починає, тому зелені квіточки в неї. Але хочу показати, бо якщо буде знову злива, вона може зламатися, то вже буде не така гарнюча. Назву я підпишу, бо не пам'ятаю. Кожного разу я забуваю. Я її вже підв'язала тут, тому що в неї вже поламані гілочки. Був дощ у нас, і вітер поламався. Подивіться, яка краса. Наче зіроньки. Вона коли розквітає, то стає отака біленька. Біла з зеленим. Ось тут більше вже розквітнених. Цікава, ніжна дуже гортензія. Люблю цей сорт. Вдруге квітує Blue Girl. В неї вже друга хвиля почалась. Поспішака така. Це вона вже відквітає, оця квіточка. Можна прибрати. А Лінда Белінгхем, подивіться, друга хвиля в неї вже завершилась. Оце було квітування другої хвилі, оці всі обірвала. А третя ось вже бачите, новенькі і є пуп'янки. Мені подобається цей сорт. І завершу своє коротеньке відео прогулянку на цієї
Гортензії – це Стронг Анабель. Стронг Анабель. Покажу вам шапку. Оця шапка, мабуть, має 30 сантиметрів. Дуже величезна. Ну, як голова, більше голови моєї буде. Як показати так. Дуже велика. Величезні шапки. Ось, бачите, не одна, вони всі такі. Дуже великі. Оце ось одна. Дивіться. Але теж треба підв'язувати. Я думала, що не треба, бо Стронг пишуть, що не треба. Але не підв'язала і була сильна гроза, злива і вітер. Вранці встала, дивлюсь, лежить. Зламана, правда, була тільки одна. Ось. Ось вона. Зламана була тільки одна, але вся лежала. Обтрусила, підв'язала і ось стоїть гарнюсінька. Тобто підв'язувати все одно потрібно. В нас такий регіон, що вітри, дощі і вітри, і вона не витримує. Таку шапку втримати, якщо вона мокра, ну неможливо. Хоча дуже товсті, подивіться, які товсті пагони. Але все одно вона розвалюється, кущ. Все, дорогі мої, дякую за перегляди, за підтримку, за вподобайки вам, коментарі. Дякую нашим воїнам за життя і за те, що боронять нашу рідну неньку Україну. Все буде Україна, це точно. І вперед до перемоги. Всім дякую, до зустрічі.